покажете документи. Показуй документи. Показуй документи. Несемо. Ви бандити, які за опозиційним народним депутатом бігають. Показуй документи, хто ти такий. Будь ласка, ви бандити, виходь з машини. Ось мої документи. Я сказав, ви бандитів ловіть. Ось мої документи. Що ви їздите за мною? Показуй. Що ви за мною їздите? За вами ніхто не їздить. Я вас питаю, що ви мене переслідуєте? Ми несемо службу згідно дислокації. На якій підставі ви переслідуєте мою машину? Вас ніхто не переслідує. Я питаю, на якій підставі ви їздите за мною? Я порушив закон. Що я зробив? Що ти їздиш за мною? За вами ніхто не їздить. Я питаю, що ви за мною їздите? Я спитав, ви не маєте права їздити за мною, ви ні за ким не маєте права переслідувати, якщо люди не порушують закон.